Готові долати труднощі та навантаження не лише у спортивному одязі, а й у спорядженні. Майже місяць в Івано-Франківську воїни новоствореної штурмової бригади «Лють» проходять спеціальну підготовку. До її лав записались понад 400 добровольців, серед них 8 жінок. У тренувальному таборі нині 30 бійців. Здебільшого це працівники поліції, які мають бойовий досвід. Нині, розповідає командир взводу з позивним «Граф», бійці відпрацьовують бойову злагодженість команди. А також проходять навчання з вогневої та тактичної підготовки. На заняттях ми відпрацьовуємо комунікацію зі зброєю, як з нею обходитись в екстремальних ситуаціях, як цілитися, також як міняти швидко магазин, якщо це потребує обстановка або якось інші обставини. Ну, в принципі, все. І це намагаємося відточити до повної, як сказати, до автоматизму. Боєць «Люті» з позивним «Лис», родом з Донеччини, до новоствореної бригади теж прийшов з поліції. Воїн розповідає, більше не міг просто спостерігати за тим, як окупанти вбивають знайомих та дітей. Жалко тоже людей из Донбасса, с Украины, блин. И ну вот это стало последней точкой, когда начали смотришь, помирают дети, блин, щенки, блин, которых ты знал, ну, сам в лицо там говорил с ними, а ты потом дивишься по новостям, показывают, такие-то загинули или ещё что-то. Ну вот это и стало последней точкой, что я готов даже отдать життя за свою країну. Навчання триватиме ще близько 4 місяців. За цей час бійці «Люті», окрім військової підготовки, мають освоїти основи тактичної медицини, аеророзвідку та багато іншого. Основні їхні задачі – це буде захист від збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконно збройних формувань ворога, аеророзвідка, також буде виявлена позиція ворога та знищення противника. Набір до бригади «Лють» продовжується. Добровольці можуть звертатись у центри надання адміністративних послуг. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».